Сьогоднішній випуск буде присвячений лише одній людині. Прямо зараз ми прямуємо до неї додому. Знайомтесь, це Зоряна Христоріс, їй 17. Вона громадська активістка, вправний кондитер і талановитий стиліст із зачісок, а в майбутньому ще й перспективний журналіст. Навчається у колегіумі «Берегиня» за знаком зодіаку «Діва». Улюблений колір – фіолетовий. Привіт, Зоря. Рада вас бачити. Відчувайте себе як вдома. Дякую. Я відразу пропоную перейти до кухні, і сьогодні ми приготуємо мій фірмовий торт. І як він називається? Це шоколадний бісквіт з шоколадною крихтою. Я обіцяю, що він буде дуже смачним. Ну що ж, пішли тоді? Ходімо. Розкажи, які інгредієнти потрібні, щоб приготувати цей смачнющий торт? Отже, для цього нам потрібен цукор 7-8 столових ложок, борошно також приблизно 7-8 столових ложок, але без гірки, і 2 столові ложки какао, потім 5 яєць, ванільний екстракт, розпушувач, шоколад чорний, обов'язково, аби він був десь приблизно 70-80%, і 10 грам масла, і обов'язково пергамент. Для початку ми виливаємо яйця, нагадую, що у нас тут 5 штук, в чашу міксера. Далі ми висипаємо цукор. І тепер ми ставимо на середню швидкість для того, аби яйця з цукром з'єдналися. Приблизно 5 хвилинок. Тепер ми вмикаємо на найбільшу швидкість і взбиваємо протягом 5-10 хвилин до пишної білої маси. Ми вже бачимо, як наша маса збільшилася в 2 рази. Це вже практично той момент, коли можна вимикати, але ще краще, щоб воно позбивалося. Тому далі ми збиваємо протягом 4-5 хвилин. Так само на великій швидкості. У нас вийшла ось така маса, вона побіліла, вона збільшилася майже в 4 рази. І тільки подивись, яка вона просто білосніжна, яка вона пухка. Наступний наш етап – це змішати борошно, какао і розпушувач для тіста. Тобто ми змішуємо всі сухі інгредієнти. А скільки грам розпушувача? Розпушувача приблизно 10 грам. І все перемішуємо лопаточкою. Тепер ми беремо сито для того, щоб просіяти сухі інгредієнти. Чому ми не зробили просіювання перед цим? Оскільки борошно, воно все одно би сіло. А так, відразу ми його просіємо в тісто, і воно буде дуже легким, і тісто також залишить свою легкість та пухкість. Беремо лопатку і дуже-дуже обережно перемішуємо цю всю масу, оскільки ми вже зараз бачимо, що всі сухі інгредієнти, вони падають на низ. І обов'язково мішаємо тільки в одну сторону. Це обов'язково. І дуже-дуже легенько, дуже ніжно. Хочеш спробувати? Я тобі допоможу. Давай, звичайно. Перемоку. Сухі інгредієнти тепер висипай, але не повністю, трішки залиш. Ще сип. Ще. Так, досить. О, досить. Тепер я тобі зараз її просію, і ти перемішаєш. Тепер береш лопатку і знизу вверх дуже обережно перемішуєш. О, в тебе дуже гарно виходить. Так, я зараз буду третій раз перемішувати борошно, тобто всі сухі інгредієнти, а тебе я попрошу, будь ласка, наріж дрібно шоколад. Звичайно.
що далі? Я вже перемішала всю масу, тепер дуже обережно ми висипаємо шоколад в нашу масу. Тепер ми беремо форму діаметром 24 сантиметри. У нас є пергамент. Ми беремо пергамент і застилаємо низ. Ось так. Беремо масло і будемо змазувати бокові сторони нашої формочки. Тепер ми беремо нашу суміш і виливаємо формочку. Якщо, можливо, десь будуть якісь комочки, це не страшно, абсолютно. Тепер ми ставимо наше тісто в духовку, вона у нас розігріта до 180 градусів. Скільки ж потрібно часу, щоб тісто було готове? Тісто буде випікатися протягом 30-40 хвилин, в залежності в кого яка духовка. Як визначити, чи тісто готове, ми просто беремо зубочистку, запихаємо в тісто і якщо витягуємо, якщо вона суха, отже тісто готове. Я знаю, що ти ще є президентом Учнівської міжпарламентської асамблеї. Скажи, що ж входить до твоїх обов'язків? Я повинна розпоряджатися проектами, тобто в нас є благодійні проекти, в нас є акції, і ми повинні їх направляти по школам, тобто на асамблеї ми вирішуємо, які проекти ми б хотіли винести на загальний розгляд, які проекти важливі для нашого міста, для взагалі шкіл, для дітей, для розвитку їхнього. І потім ми вже вирішуємо, голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. Насправді, у нас дуже є багато проєктів, вони насправді всі дуже класні, оскільки кожен проєкт якось показує особистість. Тобто, у нас є проєкти, там, де дитина малює плакати. Тобто, вона виражає себе як особистість, вона передає свої почуття. Нещодавно ми організовували благодійний бал. Він був присвячений перевізнику Олегу, це учень гуманітарно-правового ліцею. На жаль, в нього є страшна хвороба, це лейкемія, тобто рак крові. І ми збирали для нього кошти. До балу ми готувалися протягом 2 місяців. У нас була дуже ретельна підготовка. У нас були репетиції 3 рази на тиждень. У нас було 11 танців. Це були просто мега-грандіозні танці. Ми проводили це в художньому музеї. Насправді, я не очікувала, що прийде наскільки багато людей, оскільки до хвороб, до горя, ну, хтось відноситься зовсім паралельно, хтось переживає. Але зібралося наскільки багато людей, просто весь художній музей був переповнений ними. Була така маса, було телебачення. Це насправді було дуже приємно, те, що асамблея, також учні шкіл міста Черкаси і взагалі гості, вони підтримали нас, нашу ідею в тому, щоб допомогти цьому хлопцеві. Ти ще й організовуєш наукову гру. Розкажи трішки про це. Так, в нас вже майже протягом 4 років є наукова гра, вона називається «Модель ООН», тобто «Модель Організації Об'єднаних Націй». Тобто все практично, як відбувається на асамблеї ООН, все ми відтворюємо і в реальному житті. Цього року ми проводили на базі 17-ї школи, у нас було 25 делегацій, тобто це різні країни, це 5 людей з кожної школи. В нас є 5 комітетів, і в кожному комітеті є окрема своя тема, кожен комітет відповідає за свою тему, потім кожен делегат має свій мандат, тобто там написана країна, емблема ООН, емблема асамблеї, і потім, звичайно, от ми зробили одну тему, так, обрали її, потім по ній ми вже працюємо, тобто робимо резолюції. Резолюції – це, тобто, висновки.
у нас є така проблема, що ми можемо зробити для того, аби вирішити її. Потім ми голосуємо обов'язково мандатом, тобто мандат ми піднімаємо доверху. Також було дуже цікавим те, що в нас був обов'язковий дрес-код. Тобто дрес-код – це білий верх, тобто біла рубашка, чорний низ, тобто для дівчат це юбка, а для чоловіків це брюки, обов'язково туфлі і піджак. Бо якщо немає піджака, тобто в принципі вас не допустять до проголошення резолюції, в принципі до того, аби ви могли голосувати. Після цього ми, звичайно, нагороджуємо дипломами за участь. І після цього такий дуже неочікуваний для всіх момент у нас відбувається бал. Бал, де всі в довгих сукнях, дівчата всі нафарбовані, зачіски, підбори, тобто всі такі прибрані, всі усміхнені. Нас було також, по-моєму, здається, 12 танців. Для крему нам потрібна сметана 400 грам і цукор приблизно 8-10 столових ложок. Засипаємо і на середній швидкості ми взбиваємо, для того, аби цукор розчинився в сметані. Наш сметанник розбився, тепер ми його охолоджуємо, а тим часом ми займемося шоколадним ганашем. Ось і все, наша глазур готова. Тепер ми вимикаємо вогонь і даємо декілька хвилин для того, аби вона охолола. У нас вийшов дуже смачний, дуже гарний, дуже апетитний, божественний торт. Зоряна, я тобі щиро дякую за приготування, за такий майстер-клас і, звичайно, за саму бесіду. Наша програма вже добігла кінця. Ми з вами побачимось наступного вівторка о тій же порі. Бувайте!